Ви слухаєте Радіо Лада, передачі «Святитель Тихон Белавин, будущий патріарх Всеросійський», як продовжатель славних традицій місіонерських трудов преподобного Алексія Товта, перевівшого в Америці у святое православ'я вище 250 тисяч русинов. У 1895 годі Святейший Синод Руської Православної Церкви дав своє благословення на создання Православної Федерації церковних братств в Америці, котрих у більшинстві були наші русини. Їх число вскоре виросло до 200, і вони покрили всю Америку. Одною з головних задач братств православних, русинських, було создання нових церковних приходів. В апогеї своєї діяльності Федерація русинських братств перейменована Русско-Американське православне общество взаємопомощі, мала 224 місні організації і з числом членів почти 10 тисяч. Благодаря діяльності общества число русинських многочисленних приходів в американській єпархії Руської Православної Церкви виросло до 315. Що було характерне у православних братствах, де були русини? Русини на американській землі проявили себе особливо подобно, як християни перших віків. Православні братства на американській землі характерні були для возрождення в условиях свободи духа православної соборності. Це православне возрождення знайшло свого видаючогося покровителя во главі американської єпархії з 1898 по 1907 годи єпископі Тихоні Белавині, впоследствии патріархові Всеросійському. Цей святитель Тихон ще в марті 1892 года определенням Синода був назначений інспектором Холмської духовної практично-русинської семінарії, пак ректором Казанської академії і вже в тому році в кінці года ректором Холмської семінарії, а вже через 5 років, на 34-му году жизни, у 1897 годі, був рукоположений во єпископа Люблінського вікарія Холмсько-Варшавської єпархії. Маючи опит общення з русинами в Європі, святитель Тихон Белавин, будущий патріарх Всеросійський, легко общався з ними і в Америці. Він почав з організації различних національних груп. При святителі Тихоні, крім русинів, образувалися групи сербських і греческих приходів, для котрих він теж почав глядати кандидатури возможних єпископів. Святитель Тихон підтримав ініціативу навіть для албанців. За время свого правління єпархів православ'я в Америці присоединилися 32 уніатських карпаторуських приходів. Возникли 3 вікарні єпископії, одна на Алясці з кафедрою в Ситке, друга для сироарабської місії в Брукліні, третя для Канади. Піднімався вопрос о єпископії для русинов і вікарних єпископів для сербів і греків. Но ситуація помінялася. Радіо Лада. Радіо Лада. Оскільки протоієрей Алексій Товт був вже в преклонних літах та ще виражав общу точку зрення, що русини є руський народ, то він смиренно відказався від якогось окремого національного єпископства. Архієпископ Тихон Белавин пророчески туди вже видів, що со временем всі ті групи русинів в Америці, у всім єпархіям, колись об'єднаються в єдину американську православну церкву, котра й нині функціонує вже як автокефальна. З другої сторони, діяльності святителя Тихона Белавина було создання у Америці духовного православного образування, котре готовило б американців-емігрантів із числа русинів православному пастирському служенню там, в Америці,
він місіонерську школу русинську на приході Олексія Товта превратив у перву духовну православну семінарію в Америці. Воспитанники русини, котрої постепенно зменшили потребність приглашати православних священиків із Росії і з Сербії. При ньому же був ізданий для русинів із місіонерською ціллю перевод основних православних богослужебних текстів на англійський язик. Треба вчитувати і ту особливість, що уніяти мігранти русини, котрі на свої доходи вистроїли уніатські церкви, якщо входили юридично до католицького єпископа, то їхні церкви юридично ставали собственністю їм чуждої латинської ієрархії. Обіжені і роздражені ще тим, що католицька ієрархія відказала священикам-русинам право на женитьбу, русини-уніати цілими приходами стали обращатися в православ'я к руському єпископу, і з цим єдновременно сохранена за ними і їх церковна собственність, і приходське самоуправління, чого не було у жорсткому централізованому правлінню латинян. Ініціатором цього движення був у началі той самий русинський священник протоієрей Олексій Товт, його прихожани з русинського пряшівського села Бехерово, а пак його благословенну місію продовжив святитель Тихон Белавін, впоследствії всеросійський патріарх. У 1890 годі святитель Тихон созвав в Пенсильванії перву конференцію священників русинів-виходців із Мадярщини, котра була присвячена проблемі русинів-уніатів в Америці, де їх силу заставляли приймати католичество, переведя в юрисдикцію латинської, римсько-католицької, польської єпархії. В слідуючому 1891 годі організований отцом Олексієм Товтом Покровський приход в Мінеаполісі в штаті Міннесота первим перейшов у православ'я і положив начало масовому свободному возвращенню у православ'я цілих уніатських приходів. Радіо Лада. Радіо Лада. В результаті цього русини із більше 80 приходів, прийнявши православ'я, присоєдинилися к руській православній єпархії. Наші русини принесли з собою в Америку традицію самоуправління і общинної організації, іменно котрою православна церква в Америці і нині в значительній мірі об'язана своїм существуванням. Радіо Лада. Тим часом в Старому світі власти Австро-Мадярщини були перепужені процесами возрождення православ'я в Америці серед русинів, і через що починалися подобні процеси возврата із унії православ'я і у них дома, і почалася репресія. По ініціативі прокурора Венгрії пару священників Андраш Збілей, Василій Збілей і Ласло Тітко були скоро привлечені к уголовної відповідальності лим за то, що проповідували православ'я или заговорили про законне тому ракурсі возвращення в православ'я. Но то розцінилося як антикатолицька пропаганда, і в марті 1902 року вони були осуждені на тюремне заключення. Но цим влада австро-мадярська запалила русинів до протесту. Правительство Мадярщини настільки встривожилося цими антипатріотичними, на їх думку, движеннями іммігрантів русинів в Америці, що у главі з прем'єр-міністром провело дипломатичні переговори з Римом і добивало для себе право назначати мадярів на должність уніатських єпископів в Америці, аби там єпископи-мадяри не пущали священників русинів православ'я. Но Бог благословив інакше. Радіо Лада. Радіо Лада. Бог благословив, що і в Америці, і дома на Старому світі велика частина русинів повернулася в православ'я.
І нині ми маємо на Закарпаттю дві православні єпархії – Мукачево-Ужгородську і Хусько-Виноградовську. Більшинство людей русинов нині православні канонічної церкви, яка є в Україні в главі з митрополітом Онуфрієм, який представляє для цілого світа в Україні канонічну православну церкву. Русини, вийдя в 45-му році із состава Сербського патріархата, вийшли у состав Руської православної церкви, а тепер перебуває у составі Української православної церкви, дуже сокотять важність бути в єдинстві з канонічним православ'ям. Бо так були навчені в Америці держатися православ'я, боротися за православ'я. І хоч потерпіли русини гонення, під 100 тисяч загнали русинов православних у австрійські концлагеря смерти, до речі, перші в історії Європи, все равно їхня благословенна патріотична позиція, їх труди духовні і молитви так способствували возрожденню православ'я, що нині ми видимо, ніяка інша сила вже не зможе вернути русинов в унію. Для тих русинов, які осталися в унії, вважають, що так їм добре, так най і вважають, то їх право. Но всі, хто знає добру історію, знає, релігія русинов ізначально візантійська православна. Радіо Лада. Радіо Лада. Най Бог благословить русинов молитвами святого преподобного Олексія Товта і молитвами святителя і патріарха Тихона, щоб ми і днеска були у святості і у єдинстві з канонічним православ'ям. І тут на землі в трудах духовних возростали, но у вічності наслідували би Царство Божоє, Царство істинних православних, Царство любящих Бога, Царство тих, котрі тут возродилися вірою во Христа Ісуса, і возрожденними, і такими, котрі возросли духовно, вернулися у Царство Божоє. Ви слухали передачу «Святитель Тихон Белавин, будущий всеросійський патріарх, як продовжатель славних традицій місіонерських трудов русина преподобного Олексія Товта, який в Америці перевів у православ'я вище 250 тисяч русинов.